подякуємо нашим колегам за підготовлений випуск новин. Я нагадаю вам, любі телеглядачі, що сьогодні протягом всього ефіру ми говоримо про Великдень. Це найдавніше свято і найшановніше серед християн. Власне, про виникнення цього шанованого дня нам розповість наш гість, отець Андрій, представник Української православної церкви Київського патріархату. Доброго ранку. Вітаю вас, доброго ранку. Отець Андрій, але перед тим, як ми почнемо говорити про Великдень, сьогодні ми зустрілися напередодні цього свята у п'ятницю, так? Відома вона нам всім як Страсна п'ятниця. Тож хочеться, аби ви трошки розповіли і про цей день. Власне кажучи, сьогоднішній день – це день, коли ми згадуємо розп'яття Господа Ісуса Христа на Голгофі. Це день, сповнений скорботи, страждань, емоційних переживань для всіх християн, котрі внутрішньо якось пов'язують і ідентифікують себе із тими подіями, котрі мали місце 2000 років тому. І в усіх православних храмах сьогодні літургія не звершується, але читаються так звані царські часи, звершується вклоніння плащаниці Ісуса Христа, тобто візуальному зображенню, на котрому зображено Христа, котрий вже похований і після свого розп'яття. Тому цей день має велике значення, і якщо весь Великий Піст був позбавлений якихось розваг, якихось засобів для розваг, котрі люди відвідували, то Страсна п'ятниця – це день, котрий є кульмінацією згадки про скорботний життєвий шлях Ісуса Христа. Тому в цей день категорично церква забороняє будь-які веселощі, будь-які розваги, і всі християни повинні, ну, як мені здається, було б найкраще зануритись подумки в ті події через читання євангельських оповідань про страждання Ісуса Христа. В Новому Завіті, ми знаємо, є 4 Євангелія – Матвія, Марка, Луки і Іоанна. І вони сповіщають детально про все те, що відбувалось на Голгофі в ті буремні часи. Тому всім тим, хто вважає себе християнами, я б радив все-таки от прочитати сьогоднішній день, ще раз згадати, якщо вони знають, а якщо не знають, то ознайомитись із тими подіями, котрі пережив, ті страждання, котрі пережив Ісус Христос заради нас. Угу. Дякую. Тепер переходимо до теми Воскресіння. Так? Ось дивіться, мені цікаво, як описане Воскресіння Ісуса Христа у Новому Завіті? Взагалі, деякі книжки Нового Завіту описують кожна книжка по-своєму. Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, євангеліст Іоанн Богослов, він сповіщає про те, як Марія Магдаліна прийшла перша до могили і побачила, що могила є порожньою після того, як Христос був в ній похований. В Євангелії від Матвія ми знаємо, що інші жінки дізнаються про цю новину від Марії Магдалини. Тобто Христос після свого воскресіння, він, до речі, являвся багатьом людям. Спочатку Марії Магдалині, потім іншим жінкам, котрі були його ученицями, послідовницями. Після цього він з'являється вже воскреслий апостолу Петру. Після апостола Петра він являється двом своїм учням по дорозі у місто під назвою Еммаус. Після цього він з'являється 11 найближчим своїм учням, апостолам, окрім Фоми. Апостоли після цього сповіщають Фомі, що ми бачили воскреслого Господа. Але Фома каже свої відомі слова, що поки я не побачу, не повірю. Чому ми і називаємо Фома невіруючий. Угу. Після цього він з'являється вже 12, включно з Фомою. Після цього він являється більш ніж 500 послідовників своїх. Про це вже пише апостол Павло в своєму першому посланні до Коринфян. Тобто Христос з'являвся дуже багатьом учням, і ми не можемо сказати, що це якась видумка, якась випадковість. Дуже багато людей були свідками його явлення, воскреслого Христа, котре тривало 40 днів після воскресіння. Він воскрес в один день, і лише через 40 днів, більше ніж місяць, відбулось те, що ми називаємо вознесіння Ісуса Христа на небо. І, власне кажучи, ми будемо це святкувати теж через 40 днів після Великодня. Я зрозуміла. Дивіться, є от така думка серед невіруючих людей, так, про те, що, ну, складно взагалі уявити про те, що от з'являлися якісь видіння, так? І, можливо, хтось навіть прирівнює це явище до якоїсь певної там галюцинації, щось таке, ну, тому що, здається, це нереальним, так, так у нашому буденному житті. Як ви можете це пояснити? Є така думка, і вона дуже розповсюджена у людей, котрі скептично налаштовані щодо воскресіння Ісуса Христа. Але я хотів би сказати, ну, можна припустити, що, наприклад, та ж Марія Магдалина, відчувши невимовну скорботу, стрес, як сьогодні кажуть у психології, так, знаходячись у стресовій ситуації після розп'яття Спасителя, ну, щось таке собі вигадала. Ну, хай би апостол Петро, котрий з ним подорожував багато, був його найближчим учнем,
теж відчув щось таке, і на фоні цього стресу у нього була галюцинація. Але, як я вже сказав, апостол Павло пише у посланні до Коринфян, що Христос з'явився більш ніж 500 братів, з котрих багато хто живий і донині, тобто на час, на момент написання цього документу, а деякі і спочили. Ну, як може бути така масштабна, така масова галюцинація у 500 людей? Ну, мені це важко уявити. Такі масові галюцинації навіть в психології, мені здається, невідомі. А скажіть ще, будь ласка, от чи могли тіло Ісуса Христа викрасти, наприклад? Теоретично могли, але тут давайте порозмірковуємо. Хто міг це зробити? Або прибічники Ісуса Христа, або його супротивники. Значить, давайте припустимо, що зробили це недоброзичливці християнства, котрі хотіли християнство спростувати і довести, що Христос не воскрес. Якби вони викрали тіло, вони б його продемонстрували. Сказали, дивіться, ну яке ж воскресіння Христове, якщо ось його тіло є в нас, вони б його продемонстрували. Всі ті, хто полемізували з християнством, у них не було тіла Христового. Вони не могли надати це як артефакт, як доказ того, що Христос не воскрес, а він помер і розклався, як людина будь-яка. Тобто це ми виключаємо. Якщо це робили прибічники, то ви знаєте, що в ті часи, в цьому конкретному випадку до могили Христа були приставлені римські вояки. І вони охороняли могилу Ісуса Христа для того, щоб потім уникнути якихось підозр, що учні викрали. І вони просто не дозволили б учням Ісуса винести його тіло з могили. До речі, могила, треба пояснити, це не в тому сенсі, в якому ми розуміємо могилу зараз. В ті часи в юдейському контексті, історико-культурному, поховали, ховали людей не в землю, як ми зараз робимо, а вибивали велику таку нішу в печері, клали тіло в печеру і закривали каменем. І біля цього каменя стояли римські вояки. І за римськими законами, якби вони дозволили комусь вкрасти тіло Спасителя, їх би настигла неминуча смерть, їх би стратили за законом. Тобто це б коштувало б їхнього життя. І, до речі, ми знаємо, що учні Христа, як правило, були хто? Це рибалки, це незаможні люди. Тобто вони не могли запропонувати римським воякам дуже велику суму, заради котрої ті могли піти на такий ризик. Це нереально. І, до речі, ми знаємо ситуацію вже із пізнішої історії, із книги «Діянь святих апостолів», коли Янгол містичним образом вивів апостола Петра з темниці. І ті вояки, котрі не могли цьому зарадити, вони були моментально страчені за наказом Ірода. Тобто ніхто б не дозволив цього зробити, викрасти тіло Христа, ще раз наголошую. Противники, якби вони викрали, вони б показали, що ось тіло в нас є, тому він не воскрес. А учні не могли цього зробити, тому що римські вояки ніколи б не пішли на такий договір взяти гроші, аби поплатити за це своїм життям. Слухайте, я тоді думаю, що є ще просто одна версія, якщо ви сказали, що є охоронці, про те, що Ісус Христос пережив такий собі шок, можна так? Травматичний шок. І він в якийсь певний момент міг просто прокинутися і самостійно вийти. То я так розумію, якщо там стояли охоронці, то це просто нереально було зробити. Чи ще була якась перешкода, певно? Тут я б наголосив на наступному. Справа в тому, що римські вояки, знову-таки, котрі знаходились в момент розп'яття Христа на Голгофі, і ми знаходимо цю інформацію, кому цікаво, в Євангелії від Іоанна в 19 розділі, в 33 вірші. Там говориться про наступне. Як відомо, з Ісусом Христом було розіп'ято два розбійники обабіч, ліворуч і праворуч. І римські вояки перебили голені цим двом злочинцям, для того, щоб вони 100% померли. Коли ж вони підійшли до Ісуса Христа, вони не стали перебивати йому голені, саме тому, що вони вже бачили, що він вже 100% помер. В цьому не було сенсу. Римські вояки перші переконали, що вже на Христі Христос віддав свою душу Богові. Це перший момент. Другий момент. Давайте собі уявімо, після всього того, що Христос пережив на Христі, ну, хіба він зміг би знайти в собі сили, якби він прийшов до тями після цього травматичного шоку, щоб відвалити від могили той величезний камінь, про котрий я розказував, котрим був завалений вхід у могилу? Це нереально. Людина після того всього, що вона пережила, це дуже важкі муки, до речі, на Христі людина переживала. І навіть якщо ми припустимо, що Христос, отямившись, знайшовши в собі сили, відвалив цей камінь від могили і вийшов, то хто б його зупинив? Ті самі римські вояки, котрі охороняли ту могилу. Тобто, знову ж таки, з ними владнати Христос би сил точно не мав.
Тому ця версія абсолютно виключена. Подія, яка трапилась, власне, це воскресіння, я так розумію, що воно ввійшло в свідомості до людей, так? Так. Як вона осмислювалася вже далі вірянами? От, що, як вона ввійшла в свідомість? Які висновки люди мали зробити після цієї події? Я б сказав, що, напевне, в усій скарбниці християнського передання, християнської писемності, саме Воскресіння Христове, з природних причин, воно привертало найбільшу увагу письменників, філософів, християнських мислителів і так далі. І я приведу вам всього дві цитати. Перша належить святителю Іоанну Златоусту, котрий жив у 4-5 столітті, це древній отець церкви. А друга цитата більш людини, котра за часом більш близька до нас, це діяч 20 століття. Так от, Іоанн Златоуст, древній святитель, пише: «Ось настало для нас бажане, спасительне свято про Великодень, день Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це свято є запорука миру, джерело примирення, винищення ворогів, знищення смерті, смерть диявола. Сьогодні люди з'єднались із янголами, і ті, хто обкладені плоттю, тобто люди, разом із безплотними силами, тобто янголами, підносять хвалебні піснеспіві Богові. Сьогодні Господь зруйнував ворота пекла і саме лице смерті знищив. Але що я говорю лице смерті? Навіть саме ім'я смерті змінив. Вона тепер називається вже не смертю, але сном і упокоєнням». Тобто звідти йде, до речі, відомий термін «успіння». От ми кажемо «успіння Пресвятої Богородиці». Що таке «успіння»? Це вже щось інше, аніж смерть. Це явище, котре позбавлено такого трагізму, такого драматизму. Це мирний сон. Мирний, спокійний перехід із часу у вічність, із тимчасового життя у вічне життя. І друга цитата від святителя Миколая Сербського, це відомий ієрарх 20 століття, буквально наш майже сучасник за історичними мірками. І Миколай Сербський писав наступне, він підкреслює, що Воскресіння Христа – це те свято, котре є дуже консолідуючим, об'єднуючим святом. Він пише: «Перемога Христова є єдина перемога, котрій можуть радіти усі людські істоти. Будь-яка інша перемога на землі розділяла і розділяє людей. Коли один цар земний перемагає іншого, один з них радіє, а інший сумує. Коли людина переможе свого сусіда, то під одним дахом пісня, а під іншим плач. Але тільки перемога Христа, як сонце, що спрямовує свої світлі промені на всіх тих, хто стоїть під ним. Тільки Христова перемога наповнює всі серця людські повнотою радості. І тільки вона є перемогою, у котрій немає злорадства і злоби». Дуже цікаві, як мені здається, дуже яскраві, потужні слова. Так, насправді. Знаєте, нині віряни відзначають Великодень тим, що збирають великодні кошики і йдуть до церкви освячувати їх. Як ви можете прокоментувати, наскільки потрібен такий обряд, наскільки він значний для людини? Це дуже гарне питання і дуже актуальне завжди. На кожний Великодень ми стикаємося із цим явищем, і я б хотів би сказати наступне. У самому явищі освячення якихось пасхальних кошиків я не бачу жодної проблеми. Це давня традиція, і можна зрозуміти людей, котрі хочуть освятити ці кошики, і потім накрити трапезу святкову і так далі, в сімейному колі, з родичами відсвяткувати. Це абсолютно природні прагнення людей. Але тут є певні проблеми, котрі полягають у наступному. Мені здається, що неприпустимим є ситуація, коли люди приходять на територію храму, а це дуже часто буває, із кошиками. І цим кінчається їхнє долучення до саме свята Воскресіння Христового. Вони приходять на територію, а не заходять до самого храму для того, щоб помолитись, прославити Воскреслого Христа, можливо, поучаствувати в божественній літургії, котра служиться ночі і так далі. Тобто саме стрижень свята, ядро свята, воно залишається поза увагою людей. А другорядні речі, кошики там і так далі, заповнюють всю їхню свідомість. Але тут варто ще раз наголосити, що Великодень – це не свято кошиків, це свято Воскреслого Христа. І він має бути у фокусі уваги кожної людини, котра вважає себе християнином. Так само, як вербна неділя, котра була у нас минулої неділі, це не свято верби. Це свято, коли ми згадуємо, що Христос увійшов в Єрусалим заради добровільних страждань. Так само, як преображення – це не свято яблук і винограда. Преображення – це свято, коли Господь Ісус Христос знову-таки преобразився на горі Фавор там, і так далі. Ну, це теж цікава тема. Тому другорядні речі, як я завжди наголошую, наголошу ще раз, другорядні речі не повинні затуляти основоположні речі. Оце перше. Друге – це те, що не було бажаним,
щоб люди з кошиками, у котрих є там м'ясо, ковбаса і так далі, це все заходили до храму. За церковним уставом і з цими речами в храм заходити не варто. Варто десь їх лишити, там, чи з родичами, чи по черзі, там, якось це спланувати, тому що устав церковний це забороняє. Дуже прикро, коли, вибачте, на Великодень в храмі більше пахне ковбасою, аніж ладаном. Це вже є спотворення і це вже є неприпустимо, це вже майже кощунство. Тому ось такі речі я хотів би наголосити для людей, чисто практичні, щоб люди розуміли, що є головне, що є другорядне, і як варто технічно це все зробити, щоб не заносити ці всі речі до храму. І щодо алкоголю, це окрема тема. Чину освячення горілки в церкві не існує, якщо коротко. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, за те, що розповіли про таке шановане свято. Спасибі вам велике. Дякую за запрошення. І, до речі, тему, що покласти у кошик, перейнялися наші колеги. Вони вирішили запитати у черкасів, що ж вони кладуть до великоднього кошика. Якими були відповіді, дивіться далі.